Міжнародна політика, обговорення побутових проблем та допомога політв'язням та їх родинам. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону сторона обвинувачення продовжила представляти свої докази у справі Еміля Зієдінова, обвинуваченого в тероризмі за буцімто участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Його затримали торік у липні. За словами адвоката Айдара Азаматова, на стенограмах прослуховувань Зієдінов розмовляє з двома людьми, але жодного слова про тероризм та спробу захопити владу в Росії. Окупаційні слідчі не змогли встановити і його співрозмовників. Никаких сведений, никаких бесед о участии в каких-то запрещенных организациях, о необходимости создания, разработки планов по госперевороту в Крыму, в Российской Федерации, никаких обсуждений о различных схемах начала захвата административных зданий, приискивания людей для захвата власти, приискивания людей для госпереворота на этих стенограммах не отражено. Дружина Еміля Зієдінова на засідання приїхала разом зі старшим сином Асадуллахом. Втім, суд не дозволив йому зайти до зали та бути присутнім на судилищі його батька. Буцімто це може погано вплинути на неповнолітнього. Асадуллах лише з порогу судової зали привітав батька та кілька хвилин споглядав за ним.